Що ти там робиш? Друзі, ще один Rivian і ми завершуємо ремонт. Повністю ремонтували усю передню частину, замінили капот, замінили тут фари, передній бампер, мінялось оце крило. По правій стороні крило у нас рихтувалось. Іди сюди. Тож завершуємо вже ремонт. Автомобіль поїде ще до електриків, бо є багато помилок по ній, по безпеці і так далі. Все це потім зроблять і клієнт вже буде ставити машину на облік та кататися.